Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Це випуск нового відеопроєкту футбольного клубу «Кривбас» на зелених полях за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». «Кривбас» зіграє останній домашній матч чемпіонату. Команди Академії «Кривбас» та УФК «Кривбас» проведуть матчі наступного раунду плей-офф Кубку Дюфлу. Жіночий «Кривбас» відправляється в Умань. Поїхали дізнаватись, які червоно-білі команди грають з ким та де. Відкриває ігровий тиждень для команд родини «Кривбас» наша юнацька команда «Кривбас Ю-19». У середу, 24 травня, команда Віталія Косовського зіграє останній домашній матч у сезоні. Суперник у 28-му турі юнацького чемпіонату УПЛ – харківський «Металіст». Поєдинок відбудеться на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі, початок о 12:00. Наживо за грою можна спостерігати завдяки трансляції на офіційному ютуб-каналі Академії «Кривбас». Посилання ось тут та в описі до цього відео. І вже у суботу, 27 травня, «Кривбас Ю-19» зіграє свій передостанній поєдинок чемпіонату. У 29-му турі у Києві на НТБ «Конча Заспа» нашій команді буде протистояти харківський «Металіст» 1925 Ю-19. Початок гри о 11:00. Трансляція на офіційному ютуб-каналі «Харків'ян». Посилання ось тут та в описі до відео. Переходимо до матчів плей-офф Кубку Дюфлу. Першому ігровий тиждень розпочне «Кривбас Ю-17». Команда Станіслава Опілко в суботу, 27 травня, в рамках першого матчу 1/4 фіналу зустрінеться з донецьким «Шахтарем Ю-17». Матч пройде у селищі Щасливе Київської області на стадіоні «Княжа Арена». В цей же день у чвертьфіналі битиметься Дніпровською УФК «Кривбас Ю-15», суперник «Кремінь Ю-15» Кременчук. Це буде перша гра двоматчевого протистояння. Поєдинок відбудеться у Кременчуці Полтавської області на стадіоні «Кремінь-Арена». У неділю, 28 травня, на нас очікує одразу три матчі плей-офф Кубку Дюфлу. Чвертьфінали – перші матчі. «Кривбас Ю-16», Олімпійський коледж імені Піддубного Ю-16, Кривий Ріг, стадіон «Спарта» 11:00. Каді США 15, Ю-16, Київ, УФК «Кривбас» Ю-16. І також матч 1/8 фіналу Олександрія Ю-14 проти УФК «Кривбас» Ю-14. І тепер про нашу головну команду клубу «Кривбас». Червоно-білі вже завтра, у четвер, 25 травня, будуть протистояти у 28-му турі української прем'єр-ліги харківському «Металісту». Поєдинок пройде у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Стартовий свисток арбітра пролунає о 15:00. Посилання на благодійні квитки ось тут та в описі до цього відео. Трансляція на телеканалі «Сетанта». «Кривбас» грає у режимі нон-стоп. І вже у понеділок, 29 травня, зіграє матч 29-го туру УПЛ. На виїзді ми зустрінемось ще одним харківським клубом – «Металістом» 1925. Початок о 15:00. Інформацію про місце початку зустрічі очікуйте згодом на наших офіційних сторінках. Трансляція традиційно на телеканалі «Сетанта». Наші прекрасні дівчата ЖФК «Кривбас» у суботу, 27 травня, зіграють свій останній календарний матч вищої ліги. У 22-му турі в Умані Черкаської області на стадіоні «Центральний» команда Володимира Єфімако, достроково срібний призер чемпіонату, зустрінеться з місцевими «Пантерами». Про час початку гри згодом на наших офіційних сторінках. Трансляція на офіційному ютуб-каналі «ФК «Кривбас» завдяки нашим партнерам, мережі автомобільних заправок ВСТ та офіційного партнера клубу компанії «Фавбет». Не пропустіть ці захоплюючі матчі червоно-білих команд і наступні випуски проєкту «На зелених полях» за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». Віримо у червоно-білих, тільки «Кривбас», тільки перемога.